proprio il corpus для пауэрбанка аккумулятор з аккумулятора ноутбука, ця платка в комплекті і акумулятори, от так пройшло, і верхня заглушечка, все акуратненько, буде точна копія мішного Xiaomi. Пауэрбанка, тільки тут будуть хороші акумулятори. Я їх предварительно провірив тестером. 3,7 вольта, вроді би, чи 3,6 вони видають. Зараз будемо. Отут всі плюси, тут всі мінуси. І їх паралельно підключаємо. Плюси до плюсів, мінус до мінус. І клямки. От B+, B-. Сюди припаюємо плюсові провода і мінусові провода, ведем до B-. Паяємо. Перевірка. Зараз вставимо. О, все. Кнопочка. Пуск. Пішла зарядка. А ну. А, може виключається просто так. Коротше, зарядка йде. От. Пройшло трошки часу. Перевіримо, чи починає трошки заряджати. О, да. Було 52, зараз 53. Все, можна збирати. Цей корпус я купив з Китаю, замовив. А самі акумулятори витягнув з ноутбука. З акумулятора. Там їх, як правило, 6 чи 8. Як який акумулятор. Так. Пройшло трошки часу. Що там він заряджає? Акумулятори я нічого ще не заряджав. От як зібрав, так і він заряджає акумулятор. І видно, тут показує, наскільки заряджені акумулятори. Не дуже вони заряджені. Але зараз подивимося, скільки вже зарядило. Вже 56. Так що, можете сміло робити. Весь пауэрбанк обійшовся, корпус мені всього лиш в 2 євро. А точніше, євро 94. З доставкою сюди безкоштовною. Все. Акумулятори можете знайти в будь-якому ремонті ноутбуків. Можете купити їх, можете в радіо якомусь магазині їх нові купити без проблем. Все. Так, що вам там? Буде 57? Да, 57.
досить непогано заряджає, але я думаю, що якщо зарядити його повністю, він швидше буде заряджати. Все, тепер оригінальний, типа, є повербанк мішний. Все, всім удачки, підписуйтесь на канал, до нового відео.